Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає. Триває марафон «Єдині новини». І саме зараз час новин. Для вас працюють команди журналістів «Фактів» ICTV та «Вікон СТБ». Я вас вітаю. За сьогодні Росія випустила по Україні 16 ракет, 5 шахедів, а за тиждень рашисти завдали 150 ракетних ударів. Сьогодні ракети летіли на Україну з усіх напрямків. Літаками з Ростовської області, з акваторії Чорного моря та дронами камікадзе, наймовірніше, з Білорусі. Про це повідомив речник повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. Це були крилаті ракети Х-101, Х-555, а також калібри. Росія застосувала і С-300, якими щоденно б'ють по Україні. Реактивні системи залпового вогню теж працюють у ворога. Збили щонайменше 6 крилатих ракет. Лише над Києвом наші сили ППО знищили 4 ракети та 5 безпілотників «Шахет», запущених з території Білорусі. 2 з них над київським водосховищем. Отже, жоден з безпілотників не досяг цілі. У Дніпрі та Одесі є постраждалі. На Київщині, на щастя, без поранених. У нас немає влучань в об'єкти критичної інфраструктури. Над територією Київської області було збито декілька ворожих об'єктів. Проте на території України, ви знаєте, що є влучання в об'єкти критичної інфраструктури. Що це означає для нас з вами? В першу чергу це означає, що в нас будуть продовжуватись екстрені відключення електроенергії на території Київської області. 3 мешканців врятували з великої пожежі, яка сталася у Дніпрі після потужного ракетного обстрілу. Загалом сьогодні в місті постраждала 23 людини. Принаймні, саме стільки звернулися по медичну допомогу. Одна людина залишається у тяжкому стані. 15 постраждалих в лікарні, їм надають всю необхідну допомогу, в них переважно порізи. Ворог скерував ракети на 2 інфраструктурні об'єкти і влучив у промислове підприємство. Там сталася масштабна пожежа. Її рятувальники вже ліквідували. Пошкоджено також десятки житлових будинків, в яких вибуховою хвилею повибивало вікна. Є руйнування дахів. Рух транспорту на місці ударів обмежено. Комунальні служби ліквідовують наслідки ворожої атаки. ДСНС кажуть, працювали сьогодні в особливо складних умовах. Сьогодні російські окупанти завдали удару по місту Часів-Яр, що на Донеччині. Гатили з реактивних систем залпового вогню. Зафіксовано щонайменше 6 прильотів. Як наслідок, щонайменше 3 мешканців дістали поранення. У місті зруйновано дитячий садок, котельню та з десяток приватних будинків. В облвійській адміністрації наголошують, регіон залишається небезпечним для життя та закликають людей не нехтувати власною безпекою та евакуюватися. 70% Одеської області залишаються без електроенергії. Про це повідомив гендиректор ДТЕК Одеської електромережі Дмитро Григор'єв. Ті будинки, які не під'єднані до мереж критичної інфраструктури, можуть бути знеструмленими до неділі, поки не закінчаться відновлювальні роботи. Саме тому, кажуть у компанії, на одній вулиці в одному будинку є світло, а в іншому немає. Після завершення робіт повернуться стабілізаційні вимкнення. Перші результати отримали слідчі, які з'ясовують послідовність подій під час падіння ракети, що вбила 2 людей у Польщі. Про це повідомив голова Бюро міжнародної політики при президенті Польщі Якоб Кумох. За його словами, є докази того, що одна з ракет, яка мала збити російську ракету, не влучила в ціль і в неї не спрацювала система самознищення. І ця ракета, на жаль, призвела до трагедії. Також він наголосив, ніхто не звинувачує Україну, бо Росія бомбувала Україну в той день. І Росія несе повну відповідальність за все, що падає. На місці падіння уламків ракети нині працює польсько-американська слідча група. Вже невдовзі до неї мають долучитися українські експерти. Про це сьогодні під час Bloomberg New Economy Forum заявив Володимир Зеленський. За його словами, розмір вирви, що утворилася на місці трагедії, свідчить, що це не могли бути лише уламки ракети ППО. Тож робити передчасні висновки до завершення всіх експертиз не варто. Загибель 2 людей у польському Пшеводуві спричинила масована ракетна атака Росії по території України. Такої думки дотримується польський прем'єр Матеуш Моравецький. Цитую. Україна захищалася, очевидно і зрозуміло, випускаючи ракети, спрямовані на те, щоб збити російські ракети. Тому сталося дуже серйозне зіткнення, спричинене російською стороною, як і весь конфлікт. Тому вина за все вчорашнє зіткнення безумовно лежить на російській стороні.
Такої ж думки дотримується американський президент Джо Байден, канадський прем'єр Джастін Трюдо, глава уряду Нідерландів Марк Рютте, німецький канцлер Олаф Шольц, прем'єр-міністр Італії Джорджа Мелоні і президент Польщі Анджей Дуда. Ці хвилини у Нідерландах розпочинається засідання суду, на якому повинні оголосити вирок у справі про збиття літака рейсу MH17. Слухання в окружному суді Гааги тривало останні 2,5 роки. На суді працює кореспондентка Радіо Свобода Зоряна Степаненко. Вона на прямому зв'язку зі студією. Зоряна, добрий день. Чи розпочалося засідання? Чекаємо від тебе подробиць. Вітаю, Оксано. Момент, на який 8 років чекали родичі загиблих авіатрощі MH17. І не тільки вони, я не перебільшу, якщо скажу, що за цим судовим процесом стежили у всьому світі. Момент цей настав, і цієї миті суддя зачитує вирок у прес-центрі, де я зараз перебуваю, його слухають, як ви бачите, понад 2 сотні журналістів із усіх куточків світу. І саме суд, дійсно, як ви сказали, почався більше як 2 роки тому. Решту часу тривало розслідування, і об'єднана слідча група його провадила. До неї входили всі країни, чиї громадяни загинули на борту. Також Україна, на її території відповідно трапилася катастрофа. Ця група збирала докази, проводила розслідування і очолювали процес Нідерланди, оскільки їхніх громадян було на борту найбільше. Росії, нагадаю, до цієї групи не взяли, і вона назвала процес упередженим і однобоким. Дійшли слідчі висновку, що MH17 збили із бука, який належав російській військовій частині. Доставили його на територію Росії, із території Росії, перепрошую, а транспортували смертоносну установку і використовували її 4. Вони ж проходять відповідно у статусі обвинувачуваних. І це колишній офіцер ГРУ і міністр оборони так званої ДНР Ігор Гіркін, також Сергій Дубінський, глава самопроголошеної республіки, також підполковник запасу російського ВДВ Олег Пулатов, всі громадяни Росії і українець Леонід Харченко, що воював на боці так званої ДНР. Всі вони у міжнародному рушу. Прокуратура запросила для них пожиттєве ув'язнення. Ну і зараз інтрига в тому, чи погодиться із цим суд, а також чи вкаже у вироку народ Росії в цьому всьому. Рідні загиблих, я змогла з ними поспілкуватись напередодні, чекали на цей день, затамувавши подих, і кажуть, що для них це далеко не кінець у боротьбі за справедливість, але своєрідна проміжна зупинка так точно. Ми чекали на цей день 8 років, а за судом стежили 2,5 роки і дуже нервуємо. Що ближче цей день, то більше хвилюємось. Сподіваємося на краще, але невідомо, чого очікувати. Тому що нам доказів достатньо. Для нас докази прокурора зрозумілі, але судді. Розумієте, все там інакше, ніж у нас. Довічне в'язнення – ось найліпше, на що вони заслуговують. Ми розуміємо, що вони можуть ніколи не сісти у в'язницю, але все ж, якби їх екстрадували до Нідерландів. Вирок зараз зачитують, і процес цей довгим не буде. Суддя сказав на початку, що годину 45 хвилин, оскільки озвучать лише ключові пункти, а не повністю весь текст. Ну, відповідно, з цього можна зробити висновок, що уже менш ніж за годину ми почуємо, власне, що вирішив суд. У залі прокурори, також захист одного із обвинувачуваних. Я нагадаю, що Олег Пулатов співпрацював зі слідством, і, власне, він навіть записав відеозвернення, коли надавали можливість сказати останнє слово, в якому говорив, що, от, мовляв, як, що несправедливо, коли отак обвинувачують в тому, чого не робив. Також судді, відповідно, само собою у залі, і родичі загиблих, їх 360, і ще у жодному процесі у світі не було такого аншлагу саме щодо присутності близьких у залі суду. Я відзначу, що 100 із них прилетіли сюди з Австралії спеціально, щоб почути все тут. Після того, як буде оголошений вирок, родичі консультуватимуться зі своїми адвокатами, власне, як вони його можуть використати у подальших, скажімо так, юридичних процесах. І підплив – це родич, який, відповідно, втратив у цьому рейсі невістку, також брата. Він представляє інтереси родичів, і він говорив, що, власне, на лаві підсудних потім може опинитися більше обвинувачуваних. І що для них зараз напрочуд важливо, щоб, відповідно, ці люди, ця четвірка отримала не статус обвинувачуваних, а статус винних. Дякую, Зоряна. Це була кореспондентка Радіо Свобода Зоряна Степаненка з Нідерландів, де оголошують вирок у справі про збиття літака рейсу MH17.
Кремль втратив сотні своїх шпигунів за кордоном від початку активної фази війни в Україні. Адже чимало країн почали висилати російських дипломатів, які займалися шпигунством під прикриттям. І це стало найбільшим стратегічним ударом по російській розвідці в новітній історії Європи, стверджує глава британської розвідки Мі-5 Кен Маккалум. Додав, такий масштаб разом із санкціями, напевно, застав Путіна зненацька. Адже по всьому світу видворили 600 співробітників російських посольств, більшість з яких могли бути шпигунами. Велика Британія та інші країни мають бути готовими до агресії з боку Росії ще протягом багатьох років. Росія вважає нормальним розмахувати кулаками і обманювати, щоб добитися свого. Нам вдалося вилучити деяких їхніх гравців, і нині вони трохи відволіклися на гру в звинувачення. Та вони продовжать атакувати нас, тож необхідно посилювати нашу стійкість. Наслідки путінської війни проти України відчують в усьому світі. Тож лідери країн Великої Двадцятки мають об'єднатися і докласти зусиль, щоб зупинити російську агресію. Такі тези пролунали в завершальний день саміту, що відбувся в Індонезії. Підсумкові декларації зазначили, що більшість лідерів G20 засуджують війну в Україні. Підтримувати український народ будуть не на словах, а військовою і фінансовою допомогою. Детальніше в сюжеті Юлії Ярмоленко. Саміти групи 20 зазвичай не фокусуються на питаннях глобальної безпеки, протидії агресії чи встановлення миру. Це насамперед формат економічної взаємодії, адже на країни двадцятки припадає понад 80% світового ВВП. Утім, саміт в Індонезії став першим зібранням двадцятки від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. А наслідки путінської агресії торкнулися кожного куточку світу. Нема жодної людини у світі, яка б не відчула вплив путінської війни. Світові ринки продовольства зазнали серйозних збоїв через його спроби перекрити постачання українського зерна. Світові ціни на енергоносії зросли у 8 разів через те, що Росія перекрила свої газові крани. А наслідки зневажливого ставлення Путіна до людського життя будуть відгукуватися по всьому світу у наступні роки. Поки Росія не припинить війну, ніхто не може бути переконаний у своїй безпеці чи добробуті. Раз за разом повторювали лідери низки країн впродовж саміту. Зупинити руйнівну російську війну можна і треба зараз. З таким зверненням виступив на саміті президент України Володимир Зеленський. І представив план на 10 пунктів. Українське бачення миру на справедливих умовах та на основі статуту ООН. Не варто пропонувати Україні компроміси з совістю, суверенітетом, територією та незалежністю. Ми поважаємо правила і ми люди слова. Україна завжди була лідером миротворчих зусиль і світ це бачив. І якщо Росія каже, що нібито хоче закінчити цю війну, хай доведе це діями. Очевидно, що словам Росії довіряти неможливо. І не буде ніяких мінськів 3, які Росія порушить одразу ж після укладення. В адміністрації американського президента Байдена наголошують, лише Україна має вирішувати, коли і чи варто розпочинати переговори із Росією. Нині ж Москва раз за разом демонструє свою неготовність до серйозних перемовин, заявив мені в інтерв'ю представник Ради з нацбезпеки США Джон Кірбі. Ми повинні оцінювати Путіна за його вчинками. Усе, що він робить, свідчить про те, що це людина, яка хоче продовжувати вести цю війну. Знову ж таки, ми хочемо, щоб ця війна закінчилася. У разі, якщо Путін не зробить правильну річ, щоб закінчити війну, ми хочемо, щоб це закінчилося дипломатичним урегулюванням шляхом переговорів, але в яких президент Зеленський має важелі впливу, необхідні для досягнення успіху. Ще до завершення першого дня саміту Росія підтвердила, що деескалація не в планах Кремля, випустивши понад 100 ракет по українських містах. Російський представник Лавров одразу залишив Індонезію. Лідери країн НАТО і групи Семи зібралися на термінову нараду. А порядок денний саміту довелося змінити. У той час, як світ збирається разом на саміті групи 20, аби закликати до деескалації, Росія продовжує ескалацію в Україні. Ми абсолютно підтримуємо Україну у цей момент. Ми це робимо від самого початку конфлікту. І ми будемо продовжувати робити усе, що необхідно, аби вони могли захиститися.
У підсумковій декларації саміту йдеться, що більшість лідерів двадцятки засуджують війну в Україні і її вплив на решту світу. У документі також декларують, застосування чи погрози застосування ядерної зброї є неприйнятними. За сухим текстом декларації стоять важливі зрушення, запевняють європейські лідери Еммануель Макрон і Олаф Шольц. А саме, що більше країн двадцятки доєдналися до засудження Росії, а нейтральних лишається дедалі менше. Надзвичайно чіткі слова, які ми тут знайшли, були б неможливими без допомоги важливих країн, зокрема Індії та ПАР. Це свідчить про те, що у світі є багато тих, хто не вважає цю війну правильною, хто засуджує її, навіть якщо вони з різних причин утрималися під час голосування в ООН. І я впевнений, що це один з результатів цього саміту. Російський президент зі своєю політикою лишається майже на самоті у світі. Що ж стосується підтримки України, то вона продовжується не лише на словах. Впродовж саміту Канада оголосила додаткову військову допомогу для України на півмільярда доларів. А адміністрація американського президента Байдена надіслала запит до Конгресу із проханням виділити майже 38 мільярдів для України на наступний рік. 2023-го саміт двадцятки відбудеться в Індії, і його учасники сподіваються, що тоді безпекова ситуація у світі дозволить їм фокусуватися на питаннях економіки, прогресу і процвітання, а не руйнівної та дестабілізуючої війни. Із Балі, Індонезії, Юлія Ярмоленко, «Голос Америки», спеціально для ICTV. Однією ракетою залишили дітей без садочка. У травні під час одного з рашистських обстрілів столиці вибуховою хвилею зачепили дошкільний заклад. До війни там працювали і зі звичайною малечою, і з дітьми з інклюзією. У будівлі повилітали майже всі шибки та двері. Сильно постраждав садок і всередині. Відновлювати заклад взялися волонтери. Збитки оцінюють в мільйони гривень. Тому без збору грошей не обійтися. Із 36 вікон вже замінили 6 вікон. 6 вікон і зібрали гроші, кошти на 3 вікна. Під ногами хрустить скло, яке повилітало ще 16 травня. Ворожа ракета впала за кількасот метрів від цього дитсадочка. Вибухова хвиля потрощила навіть двері. На щастя, в момент прильоту тут була лише охорона. Ніхто не постраждав. Це група, вони заходили тут, от є роздівалка, туалет. Харчувалися, займалися, спали. Екскурсію з порожнілим садком нам проводить Олександр, чоловік директорки закладу, яка зараз в евакуації за кордоном. Тому він тут нині за головного керує ремонтом. Замінювати у будівлі потрібно майже усі вікна. Також ремонтувати систему опалення. Допомогти як у зборі коштів, так і у ремонті взялися благодійники. В нас дуже талановиті в фонді є люди, вони концерти проводять. Вони самі і актори є в нас, і митці малюють. І от картинами, концертами, культурними заходимо. А так потрошку, от там за один захід там пів вікна зібрав. Таких заходів 10 провели і вже там є щось. З травня вдалося зібрати на ремонт лише однієї невеличкої групи. Ось такий вигляд вона має зараз. Евакуюватися довелося і більшій частині вихователів. На допомогу прийшли їхні чоловіки, як от Руслан. Його дружина зараз у Нідерландах, а він нині і за будівельника, і за помічника вихователя. Кожен день тут буваю, займаюсь, допомагаю вихователям, які залишилися, не виїхали, які приїхали, скажімо, сюди. Ну, поки що поки. Вернеться дружина. Тобто ви тут таке тіло, ви підтримуєте по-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 
планує організувати тут центр сім'ї, аби у перспективі допомагати ще й діткам, які психологічно постраждали від війни, плюс консультувати їхніх батьків. Програма у нас іде на розміщення евакуйованих, постраждалих від війни регіонів. Це, як правило, діти з таким пост військовим синдромом. Mm-hmm. Стрес, їм треба, є методики, які їм допоможуть відновити свою психіку. Та на реалізацію планів потрібні кошти, яких зараз немає. Всього за підтримки волонтерів вдалося закупити 9 нових вікон, треба ще 27. Плюс внутрішні роботи. Тож благодійний фонд «Заново», який займається цим проектом, просить долучитися до збору усіх. Відкриття садочка прискорить навіть найменший внесок. Єгор Ромахло, Максим Костенко, Факт ICTV. Єдині новини.
Міняємо єнота на пам'ятник Катерині ІІ. На сайті президента України з'явилася петиція саме з такою пропозицією. Мова йде про тварин, яких росіяни вивезли з Херсонського зоопарку перед деокупацією. Тоді директор Кримського зоопарку Казка Олег Зубков приїхав по них особисто. Зокрема, серед вкрадених тварин, окрім єнота, павичі, цесарки, фазани, лама, ослиця та дві вовчиці. На цьому мить це всі новини. Наступний випуск вже за 15 хвилин. Далі розмовна студія з Яною Брензей.